Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп забороненої ОПЗЖ, тепер депутатської групи «Платформи за життя та мир» Юрій Бойко, схоже, вирішив привітати росіян з Різдвом. Сьогодні, 7 січня, Бойко опублікував відповідне відеозвернення, що цікаво, воно було саме російською мовою. Дорогі мої друзі, я хочу сьогодні привітати вас зі світлим святом Різдвом Христовим. Хочу побажати щастя, спокою та миру в сім'ях, і щоб усі були живі та здорові. З Різдвом Христовим, зі святом вас, сказав Бойко. Мало того, що він як депутат звертається до людей не українською, а російською, так він ще й вирішив підбурити населення, говорячи, що Різдво святкується 7 січня. Усім відомо, що Бойко – ярий прихильник УПЦМП, а вони досі не можуть визнати, що Україна перейшла на новоюліанський календар. Усі дати неперехідних свят змістилися на 13 днів раніше. Так Різдво Христове за новим стилем православні 23-го року відзначали 25 грудня. Але, схоже, Бойка це зовсім не цікавить, і він надалі пропагує проросійську думку. І це враховуючи те, що 28 липня минулого року сам президент і підписав закон 3258, а метою цього законопроєкту є відмова від розспадщини, нав'язування відзначення Різдва Христового 7 січня та встановлення дати святкування 25 грудня. Проте Буйко продовжує активно відстоювати Росінтереси навіть під час повномасштабної війни з агресором. До того ж, саме Буйко з трибуни парламенту протестував проти заборони Московської церкви. Словом, він і далі працює на руку ворога та не соромиться цього. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.